У Безлюдівці розпочато ремонт на автошляху Харків-Зміїв-Балаклея-Гороховатка. Це від світлофора поворот на Хорошеве. По полосі, яка йде в місто Харків, будуть виконуватися роботи з ліквідації ямковості. Дорожники запевняють, ці роботи на цій ділянці закінчать у двотижневий термін. Вже використано 55 тонн асфальтобетонної суміші. Міно з 12-го кілометра по 61-й, це автодороги. Ми сьогодні вже приступили ліквідації ямочності і будемо продовжувати. Проводимо вирубку, спочатку уборку, вичищаємо карти, укладаємо асфальтобетон і в дальнішому уплотняємо. Ремонтні роботи також проводяться на дорогах Дергачі-Казача-Лопань, а також Харків-Сімферополь у районі Старої Водолаги. Кожен день на дорогах державного значення працює від 18 до 25 бригад. Щоденно використовується на дорогах державного значення в середньому до 300 тонн асфальтобетонної суміші лише тільки на ліквідацію ямковості. На дорогах місцевого значення протягом тижня щоденно працювали 30 ремонтних бригад. Основні напрямки по районам – це Балаклійський район, автодорога Андріївка-Курган-Мілове, Шевченківський район – це об'їзд самого населеного пункту Шевченково, Валківський та Богодухівський район – дорога Валки-Богодухов-Нововодолага, Зміївський район – Змійов-Чемужівка-Артюхівка, Лозівський район – дорога Панютіна-Орілька-Стара Володимирівка, Новодолазький район – дорога на Старовіровку. Також відновлять трасу на Старовірівку в Нововодолазькому районі та автомагістраль Красноград-Рунівщина. Як тільки дозволять погодні умови, дорожники розпочнуть середній та капітальний ремонти автошляхів області. Зокрема, повна реконструкція буде проведена на магістралі Харків-Липці-Борисівка в межах Циркунів. Олена Вероковська та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».